Будинок пані Ірини розташований поруч із епіцентром вибуху. Каже, в її квартирі повилітали вікна. Ночувала в одному з комунальних закладів міста. Це так тяжко, що ви навіть не уявляєте собі, як це тяжко. У мене муж, чоловік, інвалід першої групи. Поэтому домой я его не могу привезти, потому что у меня нет стекол, холодно. Что мне делать? Закрійниця Яна працює в майстерні з ремонту одягу, що знаходиться у підвальному приміщенні цього будинку. У момент вибуху вчора була на роботі. З 5-10, по-моєму, був перший зрив і вибух. Було дуже гучно. Саме страшне було чути, як під завалами люди стонуть. Це саме страшне. Другий день допомагає розбирати завали запоріжець Дмитро. Каже, вчора ввечері звільнили вхід у завалений під'їзд багатоповерхівки. Після цього двоє жителів прийшли забрати власні речі із понівечених квартир. Дівчинка вечором якась стояла, все время спрашивала, достали кого-то или не достали. Ну, она, я так понимаю, что, наверное, или родственница, или, может быть, или знает кого-то здесь. Сегодня за вещами никого не видел. Вчера убирали завалы те, которые были сразу после прилета. То есть вот это все было завалено. А сегодня уже обрушают сверху. У будинку пана Романа зруйнований один із під'їздів. Каже, йому пощастило. У квартирі повибивало лише вікна. Люди погибли, лишились квартир. Здесь более-менее повезло, там нет. Ну о чем говорить? Ну разбили треть дома, третий подъезд, вы же видите. С один подъезд, в нем находится 12 квартир. По 3 квартиры на поверсі. Відносно все добре з людьми, які живуть зліва. Тобто перший этаж зліва вижили, прямо вижили. Наскільки я чув, дві жінки вночі достали, вони мертві. Зараз працює комісія, яка все фіксує. І поки нам не дадуть дозвіл поліція, СБУ, ДСНС, ми не можемо працювати і усе там ремонтувати. Але і в тих домах, в яких виключно повилітали окна, то там вже працює ОСБ плитою, все захищають. Виконком міста Запоріжжя взяв на себе відповідальність за цих людей. Вони їх розміщали по вакантним містам, які в них є там на мобрезерві. Нагадаємо, близько 5 години ранку, 6 жовтня, російські військові завдали ракетних ударів по Запоріжжю, поцілили в житлові квартали, багатоповерхівки та приватний сектор. В результаті обстрілу були пошкоджені понад 40 багатоповерхівок Запоріжжя, а також 11 будинків приватного сектору, 2 зруйновані вщент. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.